Третій раунд має назву «Плюс-мінус». Зараз будуть з'являтися дві картинки. Між ними може стояти плюсик, а може стояти мінус. Ви дивитесь на ці дві картинки і думаєте, що буде, якщо те, що на них зображено, об'єднати, якщо там плюс, або що буде, якщо від першої картинки відняти те, що зображено на другій картинці. Тобто тут вже вмикаємо фантазію на повну кутушку, будуємо якісь асоціації, шукаємо логіку. Один бал стоїть на кону, прошу вивести перше завдання. Так, Яна, я ще не успела подумать. Яна. О, класс, вот это нажать и смотреть. Мужик плюс палка, палка. Так. То это будет... Даже страшно подумать. Охранник, я думаю. Ні, неправильно. Спині. Ладно, все еще мы... Порубки. И, ну, получается, если мужику дать палкой по спине, то получается... То получается мужик с больной спиной. Скакалка. Скакалка. Он будет скакать. Скакалка. Неправильно. Зверніть увагу на те, що він стоїть до нас спиною. Спиною. Недаремно. Я знаю! Давай! Это учитель, это указка. Он отвернулся, потому что он хотел показать что-то на доске. Преподаватель! Не! Спекалка. Скажи мені на вушку. Скажи мені. Так? Те важливе слово, яке я хочу почути. Спікалка? Спікалка. Ну що ж, сьогодні актори Дизель-шоу прийшли до нас не з пустими руками, а з словами власного виробництва. Спікалка. Версія. Версії немає. Сорі. Спаніель. Тепер я роблю останню підказку. Власне, так. Ви відгадали. Тепер ви розумієте, як ця схема працює? Да. Ні. Да. Наступне завдання. Увага на екран. Так. Сімечки в театрі, сімечки плюс кінотеатр – це равно. Кінотеатр равно. Сімечки, попкорн… Нахрена вы нажимаете? Ну, грязь. А почему мы выигрываем? Ну, так отвечайте. Мусор. А, попкорн. Что? Попкорн. Попкорн. Насіння лузають, в кінотеатрі дивляться кіно, але оця от історія в кінотеатрі, звичайно, асоціюється із попкорном. Взяли, браво. Ми угадали! Прикинь, от случайно ляпнули, друзья, ми не виноваты, це просто женська логіка. Зараз ви відіграєтесь. Будь ласка, виводимо третє завдання, воно буде вкрай важким для дівчат, тому що ми обкатували його на фокус-групах з 17 тисяч жінок, які намагались відгадати. Ось це відгадали тільки дві. Грибок. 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 Тобто, якщо від гриба відняти мінус ногу, буде грибок. Шапочка. До побачення. Шапочка. Шляпка. Я прийняв вашу першу відповідь. Ви сказали грибок в унісон в один голос. Я приймаю вашу відповідь. Остається грибок. І вона неправильна. А тепер ваша черга, панове. Шляпка. Чому? Тому що, якщо від гриба відняти ножку, залишиться шляпка. Ну пусть, ну пусть. Боже, боже, скажіть, що ми хочемо. Подивіться, подивіться, які розумні хлопчики сьогодні в нашому класі. Я поставлю вам відмінно. Увага на екран, правильна відповідь. Приятно, вони теж радують. Зарахована. Браво, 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 браво. Ну що ж, ось і бумерангом повернули ви з першого раунда їх ляп. Ні, ну тут другого відповіді нет. Так, ну зараз так само я буду дивитися, в кого краща реакція. Погнали. Ви точно знаєте, про що мова. Яка маніпуляція зараз може відбутися, крім уколу? Забор крові. Так. Плюс Мері Поппінс равно? Скажи мені це, я зараз от прямо тут
Давай. Ти сказав, забор крові, Мері Поппінс. Я б з цих чотирьох слів відкинув два. Єсть! Блін! Кровава Мері. Не соромно? Скажи, Жень, дорослі хлопи, скільки ти її випила, тої кривавої Мері? Як би ти хотіла випити криваву Мері? Прямо зараз. Так, якщо ось це отак плюс, то буде кривава Мері. Будь ласка, це правильна відповідь. Це сложно було. Дорогі друзі, рахунок у нас у третьому раунді 2-2. Поки що нічия, але її, як ви розумієте, бути не може. Не може. Тому зараз буде п'яте вирішальне завдання. І хто його бере, той перемагає в раунді. Прошу вивести завдання на екран. Давайте. Так. Ну чого ти? Тиснеш, якщо не знаєш. Так, а що вигадати? А можна штрафувати, якщо ти нажав і это і сидиш мовчиш. А ми зараз версію скажемо, між прочим. Замочені часи. Ні. Я взагалі хотів би подивитися на таке. Так. Они же сейчас... Не, вони вже відповіли. Я сказав неправильно. Так. Мне кажется, что если к замку добавить еще механизмов, получится сейф. Ні. Нічого, що я так лаконічно. Ти не образився, що я так без прелюдії, там, типу, Єгора. Ні. Дивіться, роблю невеличку підказку. Да. Як, ну, в чому сенс шестерень, так, що вони от. Замикають. Тобто, а тепер додайте ще замок. Так? Это же закривати. Вот эта штука, как она, зіпер, взагалі це називають блискавка, але я зараховую зіпер. Є! Взяла, здогадалась, зрозуміла. Рахунок цього раунду 3-2. Це означає, що команда Глубуля виносить команду Бульк просто неймовірно сухо. 3-0. Четвертий раунд.